Вперше за останні 20 років у Виноградові пройшов масштабний конкурс краси «Міс Виноградів 2020». За головний титул та грошовий приз змагалися 13 учасниць. Дівчата вражали не тільки зовнішніми даними, а ще й талантами та інтелектуальними здібностями. Дякую за запитання. Найголовніша риса людини для мене – це чесність. І... Ну, взагалі, а ти чесна, руку на серце, ти чесна людина чи ні? Я думаю, що так. Щось ти нечесно відповідаєш. Давайте подякуємо. За конкурсантками уважно спостерігала володарка титулу «Міс Львів 2013», фіналістка конкурсу «Міс Україна 2015», «Обличчя України 2015», нині член журі Корнелія Готра. Дівчина каже, головний титул – це не тільки нові можливості для майбутньої переможниці, а ще й велика відповідальність, справитися з якою під силу не кожній. Конкурс краси – це місце, де дівчинка може себе відкрити, показати. Завдяки йому відкривається жіночність дівчинки, може деякі таланти відкриваються. Взагалі з'являється впевненість в собі і вона допомагає далі по життю. Оці от конкурси, багато хто проти них, але я, наприклад, за, тому що саме вони дають цю от впевненість. Конкурс «Міс Виноградів 2020» привернув увагу не однієї сотні шанувальників жіночої вроди. На заході витонченості та таланту зібралася повна зала глядачів. Здається, кожен присутній ще до початку свята вже визначився зі своєю фавориткою. Міс глядацьких симпатій стає Гач Валеса! Дівчата дефілювали на сцені у дизайнерських образах, етнічному вбранні та вечірніх сукнях. Програма заходу була справді вражаючою. Запальні виступи танцювальних колективів, неймовірне пісочне шоу та драйвові і всім відомі пісні зірок естради. Організація, атмосфера чудова, але найбільше, напевно, мені прикро від того, що дівчата плачуть і всі хочуть виграти, але це така доля, напевно, конкурсу краси. Організатори заходу кажуть, намагалися зробити не просто захід краси, а масштабне концертне дійство, долучитися до відзначення якого абсолютно безкоштовно мали б змогу усі бажаючі. І додають, свято вдалося завдяки небайдужому ставленні та підтримці народного депутата України Владислава Поляка. Стало нам дуже приємно те, що відкликнувся стати нашим генеральним спонсором цього заходу депутат Верховної Ради України Владислав Поляк. Та ми справді не очікували на таку пропозицію, і коли почули, що він готовий підтримати наш захід, нам стало дуже приємно, тому що завдячуючи йому ми змогли відмінити вступні внески, які були анонсовані для наших учасниць, і практично змогли провести весь захід. Дівчата були дійсно задоволені, тому що ніяких вкладень коштів з їхнього боку не було. Ми щасливі і тішимося, що нарешті в Виноградові після такої довгої перерви відбувся конкурс «Міс Виноградів». Звичайно, він би не міг відбутися без підтримки. Головним генеральним спонсором став народний депутат України Владислав Поляк, якому ми дуже завдячуємо за його участь, за його постійну участь в всіх наших проєктах і всіх наших заходах. І ось вона, найдраматичніша мить конкурсу – оголошення результатів. Із зали лунають вигуки підтримки дівчатам. На сцені панує напруга. Кожна з красунь сподівається, нині корону отримає саме вона. Однак результати членів журі тішними виявилися не для усіх. Зрештою, найбільший грошовий приз, таку бажану корону та титул «Міс Виноградів 2020» здобула 17-річна Яна Філіп. Дівчина не стримує сліз. Стає, друзі! Філіп'я! Yeah!
результати конкурсу, дівчата кажуть, залишилися повністю задоволеними. Краса – річ суб'єктивна, тож переконані, попереду ще багато перемог. Організатори, у свою чергу, додають, відтепер конкурс краси у місті Виноградів проходитиме щорічно. Обіцяють наступного року захід зробити ще масштабнішим.